чи хто згадає, чи забуде. Мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. У селі Моринці на Черкащині відбувся ювілейний 10-й Шефест. Цьогорічний фестиваль включав у себе інтерактивні локації, лекції та дискусії. Особливе місце займали театральна та фольклорна сцени. Серед зіркових гостей фестивалю – Ель Кравчук, який готується зіграти Тараса Шевченка на сцені театру. Тарас Шевченко – це людина. Те, що це людина, а не тільки письменник чи там художник якийсь з книжки, яка на полці стоїть. От такою для мене він був в дитинстві, наприклад. І нам насаджували це. А хотілося ж просто полюбити ці строчки, тому що ці строчки мене змусили прочитати більше, полюбити, дізнатися. От, звісно, що за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Протягом 2 днів гості фестивалю відвідували екскурсії про малу батьківщину Шевченка. Окрім того, тут влаштували творчі майстер-класи, ярмарок та музичний концерт. Усе, щоб занурити відвідувачів у всесвіт Шевченка. В кого не було минулого, в того не буде майбутнього. От я плескаю всім вам, що ви сьогодні всі тут зібрались. Я дякую організаторам. Дякую всім, хто стоїть у мене за спиною, тому що це про нас, цей захід, це про нас, це про українців.